персика. Корисна квітка для бджіл, а також для нас, людей. До речі, лікарська. Треба збирати квітки, сушити і заварювати чай. Дуже багато. Дуже цікаво, як працюють бджоли. А це, звісно ж, воронка, навколо якої дуже багато цих квіточок поблизу води. Тут ця квітка полюбляє вологі місця. Дивіться, скільки на ніжках у бджоли пилку. Дуже корисна квітка. Одна з перших весняних квіточок, тобто рослин, яка зветься квітня мачуха. Бджіл тут вистачає. Ось таке це видовище. Ви можете спостерігати. Ось де ми гуляємо.